Цього разу ми приїхали на навчання барменів-офіціантів в Косино. Термальні води Косино – це сучасний оздоровчо-рекреаційний комплекс для всієї родини. Він розташований серед 200-річного дубового гаю мальовничої Бергівщини. Так, зараз покажемо вам, де ми будемо проживати під час навчання. Це такі яскраві коридори. Косино відоме тим також, що там найдовша барна стійка в Україні. Найкращий варіант відпочинку, коли можна поєднати приємне з корисним для здоров'я. Рекомендуємо всім друзям та знайомим. Термальні води протягаються через частину території таких європейських країн, як Франція, Італія, Іспанія, Сербія, Хорватія, Австрія, Швейцарія та Балканський півострів. В Україні цей шлейф охоплює більшу частину Закарпатської області, а саме Виноградівський та Бергівський райони. Цілюща вода курорту піднімається з однієї із трьох діючих на даний момент свердловин на Закарпатті під назвою 16Т. Ще у 80-х роках минулого століття її випадково виявили радянські геологи, шукаючи нафтові родовища. Гарячий гейзер термальної води прямує зі свердловини глибиною 1190 метрів під землею та потрапляє в термальний басейн з температурою 40-45 градусів. Кожна з термальних джерел термальної води в світі має особливий склад температури – від низьконасичених мінералами теплих до надто гарячих та концентрованих для людського організму. Джерело Косино оптимальне за хімічним складом та температурою води на виході зі свердловин. Термальна вода Косинського джерела дає загальнооздоровчий ефект на організм, наповнюючи його необхідними для нормального функціонування речовинами та мікроелементами. Залізом, яке міститься в червоних кров'яних кільцях і переносить кисень до клітин, кальцієм, калієм, натрієм, цинком, хлором, хромом, міддю, магнієм та іншими. Корисні властивості цієї води визначено спеціалістами Українського науково-дослідного інституту медичної реабілітації та курортології Міністерства охорони здоров'я України. Можна застосовувати в захворюваннях опорно-рухового апарату, захворювання серцево-судинної системи, периферичної нервової системи, периферичних судин і, що можливо, рекомендований час перебування в басейні 15-20 хвилин, 3 рази на день. Котелі підготували класичні та ті, які вже є в карті ресторану. Отже, бармен Юрій, це наш тренер Юрій Загадає, він показує, розповідає про особливості приготування коктейлів різними методами та способами, про подачу, про роботу бармена за баром, використання барного обладнання. Зараз пішло найцікавіше. Дегустація коктейлів. Всім привіт! Сьогодні буду показувати трохи вам про термальні води Косино, як тут відбувається відпочинок гостей, що це за локація. Зараз ми на терасі ресторану. Харчування по типу шведської лінії Чарда. Чарда бар. Ось така тераса велика. Внутрішній зал я вам покажу зі шведською лінією. Побачите. Так. І також покажу комплексу решту. Медовий сироп, от швиденько, все, надвал, тихнемо бігом.